Отже, сьогодні, 30 вересня. Украина Силахлы Кувелерінің 81-ci десант хүчін бригадасы Донецк вилайетінің Дробышева кәсәбесіні шқалдан азад едіп. Украиналы дөвішчілерін кәсәбеден олан көрінтілері телеграм каналларында яйлып. Кәсәбә Лиман шәәрінден 9 километр мәсафеде ерләшір. Qeyd edək ki, Rusiyanın 20-ci ümum qoşun ordusu Donetsk vilayətinin liman şəhəri yaxınlığında mühasirəyə düşüb. Отже, сьогодні, 30 вересня, Збройні сили України, а саме 81-го окрема ремобільна бригада, звільнила населений пункт Дробишево. Слава Україні! Героям слава! Слава десантно-штурмовим військам! Слава! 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 Слава десантно-штурмовим військам! Слава! Слава! Слава!